розмову продовжимо у студії. А гість нашої сьогоднішньої студії – це політтехнолог Тарас Загородній. Вітаю вас, пане Тарасе. Доброго дня. Отже, добрий день. Напевно, найбільш обговорювана тема цього тижня – точно це ініціатива президента прирівняти корупцію до державної зради. Ваш погляд на цю перспективу? Звичайно, що боротьба з корупцією повинна бути пріоритетом нашої держави. Добре, що президент реагує на це, тому що, знаєте, нас часто звинувачують владу, що вона ні на що не реагує. Все реагує. Я сам особисто, наприклад, знаю, там багато тендерів, які проводяться у нас на місцях, є алгоритми і так далі. Хто скаржиться, воно працює, влада і працює. В даному випадку, звичайно, що система характеризує не помилку, а реакцію на помилку. Якщо президент це ініціює, значить вони знають, що є запит суспільства, знає, що це треба вживати кроків, і в даному випадку вони вживають кроків. В якому форматі воно поки буде виявлено, ми поки що не знаємо. Чому? Тому що законопроекту поки що немає. Як, якому вигляді він може бути, теж поки що питання. Але тут я можу припускати, який там принцип може бути запроваджений. Наприклад, чим відрізняється, наприклад, статті по державній зраді і корупції. Там по строках вони плюс-мінус однакові, тільки по держзраді можна отримати пожиттєве, але питання в строках давності. Тобто по держзраді немає строку давності. Тобто якщо через ти здійснив злочин, наприклад, то через 10-20 років, що поки ти живий, тебе все рівно не здоженуть. А по корупційних злочинах там є термін недавності. 5-7 років. Тобто вкрав 100 мільйонів тих з України і десь завіявся, потім повертаєшся через 7 років і, в принципі, ніхто вже не може розслідувати цю справу. Сподіваюся, що воно буде реалізовувати. Я взагалі прихильник запровадження колективної відповідальності самих корупціонерів. Чому? Ми не повинні розглядати корупціонера тільки як одну одиницю. Навколо ж нього є сім'я там. Те, що у нас дуже полюбляють теж особливо. Коли чоловік є корупціонер. Спеціально тому, добирають, напевно. Да. Ні, тому що прізвиси зазвичай різні, тому не одразу ж видно. Тобто, коли переписують на себе майно, коли там і діти беруть участь, це, вибачте, організоване злочинне угруповання. Більш того, є такий принцип, наприклад, я знаю, в Південній Кореї, коли нанесені збитки державі, наслідуються. Тобто і діти тоді потім виплачують це. А чому, чому українці виплачують борги, наприклад, банкам? Це у нас приватна структура. Наслідується. А чому збитки держави наслідуються? Тут ми розриваємо оцей головний зв'язок, який існує. Коли корупціонер наскердував собі, думає, що потім він своїм дітям віддасть. Так? А ні, ми тут перервемо оцю злочинний зв'язок, який повинен бути. Ми повинні розуміти, що боротьба з корупцією, знаєте, часто нас говорять, коли там чи повернуться українці, які зараз за кордоном. От тут, в тому числі, менше корупції, нормально створена система правоохоронних органів, так, бізнес, робота, коли буде тут, то, звичайно, що будуть повертатися. Тобто це позорскішення або зміни принципів допоможуть Україні в тому числі. Ну, наприклад, у нас зараз купа, там, ми знаємо, конфіскована майна там російського. Як воно буде інтегровано в українське життя? Щоб воно швидше не було взагалі російського бізнесу і так далі. Різні шахрайські схеми, щоб у нас ніколи не здійснювалися. От зараз у нас є скандали стосовно ВЛК, скандали стосовно бізнесу, який здійснює різні схеми. От я тільки от сьогодні читаю, там компанії якісь там щось роблять, якісь там Галуа, Ірина Новицька і всі інші, які підозрюються в шахрайстві, там не спіймені досі і так далі. Люди скаржаться, чому не працює правоохоронна система. Якщо ми хочемо дійти до нормального життя, до того, щоб нормально працювала правоохоронна система, тоді ми повинні розуміти, що це повинно реалізовано бути. Абсолютно. Я дуже добре пам'ятаю, коли ще до війни, за кілька років до війни, обговорювалася тема, наприклад, міграції, так, трудової і так далі, коли піднімалося питання, як повертати українців, представники влади завжди згадували про те, що треба піднімати зарплати і так далі. І чомусь, на мій особистий подив, ніхто не піднімав питання, що треба робити
умови без корупції, умови життя, і, а не лише і промислова прибутки. Політика. Ми повинні розуміти, що тільки промислово розвинута держава, де є багато робочих місць, а вона приваблює людей, не тільки українці, будуть їхати інші. Абсолютно. А коли ми як сировинний придаток, то, вибачте, роботи немає. Ну, а крім того, промислова держава з таким рівнем корупції, її просто або не буде, або я не знаю. Так, як от ви правильно помітили, що зазвичай найбільш примітивні економіки, вони найбільш корумповані. Точно. А коли воно піднімається на рівень більш розвинутої економіки, корупція, вони самі починають боротися з корупцією, воно починає зникати. Що не було корумпованої країни, наприклад, та сама Південна Корея з самого початку, так? Чи Південна Туреччина. Корея пройшла через 10 чи 15 років диктатури. Там взагалі цікава історія. Там спочатку американці експортували в Південну Корею зовсім іншого президента. Лі Сінман там був. Корупція була, і все, що тільки завгодно. Він навіть відзначився, коли вибори проводив, 100% собі намалював. Знаєте, навіть в Радянському Союзі більш себе пристойно поводили, а потім прийшли військові. Пак Чон Хі, який прийшов зовсім іншою мораллю, тому що це мораль служіння суспільству. І він зовсім по-іншому побудував. Там була промислова політика, там у них був економічний націоналізм, в тому числі. Ми повинні, я пам'ятаю, от історія, така книжка є, «Чому Азії вдалося», описаний епізод. Вони, коли будували своє металургійне підприємство, при тому, що не було у них ані вугілля, ані це, сказали, ми повинні це зробити краще, ніж японці. Тому що, тому що вони з репарацією у них взяли. Тому що це було після Другої світової. Вони ж були як колонією фактично Японії в даному випадку. І, до речі, Пак Чон Хі теж був офіцером японської армії. У нього навіть ім'я було інше, така як Макао, якщо не помиляюся. І він розумів, що повинна бути економічний націоналізм, повинна бути промислова політика. Тим більше, дивіться, промислова держава, ВПК не може існувати в аграрній державі. А без ВПК, вибачте, будь ласка, ми повинні завжди випереджати на покоління російську зброю. От нещодавно пан Дубуданов говорить, що Росія буде все рівно ставати загрозу. Повністю погоджуюся. Це означає, що власна промисловість, ракети, які будуть бити вглиб території Росії, як Ізраїль в тому числі багато чого робив. Тому що ми повинні розуміти, що Захід багато зразків зброї нам ніколи не дасть. Наприклад, ракети вони, скоріш за все, не дадуть для того, щоб бити на територію Росії. Або чим менше ми залежимо від різних, знаєте, примх, ігор, як в Вашингтоні, як у Західній Європі, тим більше ми відповідаємо за свою безпеку. Більше відповідаємо за свою безпеку, не будемо запитувати, куди бити, як нам вирішувати власну безпеку. Як, до речі, робили і Південна Корея, і багато інших країн. Наприклад, Південна Корея ракети свої сама виробляє. І у них досить потужний військово-промисловий комплекс. До речі, ми краще, я вважаю, що між сподіватися на Європу, краще співробітничати з Південною Кореєю. У нас є спільні інтереси у багатьох випадках. Європа нас бачить як сировинний придаток, який експортує людей, експортує їм тільки сировини. А от Південна Корея може передати багато нам технологій, я думаю, що на це... І досвіду теж, тому що Південна Корея теж живе з скаженим сусідом. Так, тому вони виробляють власні літаки, виробляють власну зброю. Поляки, до речі, корейські танки закуповують. Та чому? Тому що я думаю, що вони підозрюють, що танки «Леопарди» німецькі – це така справа. Вони можуть бути сьогодні, можуть бути, а завтра можуть не бути. А от корейські танки і американці, вони, скоріш за все, будуть. От президент їздив теж до Швеції, там про локалізацію виробництв було домовлено. Це правильно, тому що шведи можуть замінити, наприклад, німців нам. У них досить теж розвинути ВПК. Але чим відрізняється Швеція від Німеччини? Тому що Німеччина далеко від кордонів з Росією, у них там свої спільні інтереси. А от Швеція, вона з нами в одному човні. Вони розуміють небезпеку. І тому тут краще вибудовувати стосунки з тими країнами, які є спільний інтерес, так, і є спільна небезпека і розуміння того, що і хто нас не кине в останній момент. От у нас питання часто виникає. Та звідки брати запчастини, наприклад, для наших ракет і все інше? Ну от дивіться, є така класна... Складові частини. Так, складові. Ну, наприклад,
наприклад, мікропроцесори і так далі. Ну от, наприклад, є Тайвань. Да? Так, є от Тайвань. От Тайвані не треба пояснювати, так, чому Україна повинна абсолютно вигравати. Ні, да? Тайвань, а от іншим країнам... Але з Тайванем ми не можемо зараз налагоджувати якісь стосунки, бо Китай же ж на нас ображається, а ми чомусь дбаємо про його думку. І що? Перше риторичне українське питання. І що? Да. Ну, ні, дивіться, на Тайвані працює бізнес, там у приватних структур все можна купити. Там, да? Тобто тут він же якось існує, експортуєш абсолютно, свою продукцію. Абсолютно. До речі, в Китаї теж багато чого, там у них товарообіг теж так, великий. Так, тому так, це таке. Повертаючись до теми корупції і до того моменту, де ми з вами говорили про те, що в розвинених індустріальних суспільствах не існує, чи існує низький рівень корупції, а високий рівень – це якраз для слаборозвинених індустріальних суспільств, чи неіндустріальних. Неіндустріальних. Чи зможе покращити ситуацію, покращити в хорошому сенсі з корупцією ситуацію, захід сюди іноземних компаній? Ну, дивіться. Технопарки, не знаю, там, дивіться, концесії, ми, можливо. Ми повинні розуміти одну просту річ. Ніхто не подолає іноземні, корупцію. Іноземні компанії, знаєте, це як золото-полуботка. Да? Воно десь є, але це так, головним рушієм економічного зростання нашої держави, як і скрізь, буде і є національний капітал. Ми повинні це раз і назавжди запам'ятати. Тому що національний капітал знає ризики нашої держави, він не реагує на багато чого. А вони можуть війти в кооперацію, наприклад, з іноземними компаніями щодо імпорту технологій, в першу чергу, нам що потрібно. А тому що іноземний капітал, дивіться, він достатньо ж примхливий. Їм цікаво тільки, щоб пошвидше зайти, швидко зібрати. Вони благодійністю не і тікати. Ми повинні розуміти, що і розуміти різницю між іноземними інвесторами. Угу. У нас часто іноземними інвесторами розуміють фінансових спекулянтів. Це іноземний інвестор. Нам потрібно капітал, да. Нам ні. Венчурне – це те, хто інвестує, наприклад, в наші стартапи. Оце добре. Угу. Але ми повинні бачити, в першу чергу, промислові, довгострокові інвестиції, так, які будуть будувати тут індустрію, переробку, так, і відходити від цього, від сировинного придатку. Бо знаєте, коли заходить компанія і купує, наприклад, у нас, ну, припустимо, сировину, ну, що здобуває, експортує, ну, це такий, це поганий абсолютно інвестор. Ні, абсолютно ні. Райнметал. Райнметал – це дуже добре, це дуже good добре. Good practice, да? Ні, тут цікаво, але проблема в тому, що Райнметал – це німецька компанія. Абсолютно. Так, да? Тому ми повинні, особливо німецька, стосовно нашого ВПК, якщо про ВПК, розуміти, що нам повинна диверсифікація бути, так? Не треба залежати теж від одніх компаній, від одніх цих речей. Ми бачимо, наскільки світ побудований хитровато. У нас, так знаєте, я сподіваюся, що українці зрозуміли, що в цьому світі люблять тільки себе, тільки за гроші, абсолютно, або за необхідності. І так, навіть поляки, коли їм стало потрібно, вони закривають кордон. Поляки показують, і от зараз, здається, Дуда заявив, що якщо ЄС не продовжить блокування, то вони самі закриють кордон. Вони показують, друзі, що поляки підписували, що там про вільну торгівлю. Так. Та плювати ми хотіли на вашу вільну. Є світова організація торгівлі, та плювати ми хотіли на вашу. А є польські фермери, які голосують. Є економічний націоналізм. От поляки, от треба дивитися, як діють поляки. Економічний націоналізм, так, індустріалізація, так, захист в першу чергу своїх робочих місць. А не знаєте, як у нас люблять це особливо? Та, от їй, немає вільного ринку, дивіться, немає вільного ринку, кожен захищає свій інтерес. Тому ми повинні захищати свій інтерес, ми повинні дбати, щоб у нас були виробництва, тільки тоді будуть повертатися люди, якщо ми повертаємося до початку розмови нашої, так? Люди будуть повертатися, ми ще не будемо знати, скільки буде людей ще прилітати. Далі, ми повинні, якщо там і корупція повинна, боротьба з корупцією, змінювати самі пріоритети, пріоритети держави стосовно громадян, залучати в тому числі громадян, яким чином. Давати податкові пільги, давати частку від ресурсів, які добуваються в нашій країні. Дивіться, як абсолютно. Норвегія. Так, точно. Норвегія добуває нафту, у них є фонд для всіх громадян. Це є такі фонди в Саудівській Аравії, навіть в Америці є навіть такі фонди. Навіть в Лівії за часів Каддафі, да, здається, був такий фонд. В Алясці, на Алясці такий фонд є. А чим відрізняється нафта від, наприклад,
наприклад, покладів літію, які у нас є, залізної зараз руди. Зараз літій важливіше за нафту. Да, залізна руда, марганцева, уранова руда так, і багато чого іншого, яке добувається. А чим відрізняється, наприклад, те ж саме зерно, наприклад, яке добувається, фактично на, ну, вирощується на території. Ну, є виробники, вони, це підприємство. Тобто ми, да, тобто ми повинні розуміти, політика повинна різко змінятися. Але чому би тим підприємством не стати, ну, деяким з них, наприклад, відкритими акціонерними товариствами? Ну, це форма, як вони там вирішують, да? Тут питання в тому, що ми повинні розуміти, що це комплексне питання, яке ми повинні розглядати. Пане Тарасе, ми в другому блокі перейдемо до міжнародних подій, однієї, точніше. А от зараз ще би я хотів вас запитати, вашу думку, ваш погляд на іншу ще одну пропозицію. Ми говорили кілька разів, згадували про те, що українці повернуться за кордону чи не повернуться. Ну, тут була ініціатива повернути. Ви знаєте, так, що Давид Арахамія заявив, що зараз триває робота над тим, як повернути військовозобов'язаних, які незаконно покинули країну. Мається на увазі після 24 лютого 2022-го. Які є інструменти для цього? Взагалі, чи можна таке робити? Я вважаю, що інструментів немає. Це неможливо буде зробити. Ну, тобто, ну, суто теоретично. Це добре сказано, але... Да, що, да. Я не знаю, що мав пан Арахамія, може, у нього якісь там законопроекти, які, чи конкретний механізм, але я поки що такого механізму не бачу. Ну, давайте, суто теоретично припустимо, якщо буде доведено, що людина, наприклад, отримувала довідку, так, через ВКЛ. Але ж відповідальність не несе не людина, яка поїхала з цією довідку на кордон, так, а несе відповідальність лікар, який підписував. А якщо лікар це зробив за хабар, це може торкатися ініціативи президента, а корупція ще... до держзради? Правильно, це треба ще довести. По-перше, це ще довести треба. По-перше, ревізію зробити. А тут питання, перевірити всі, абсолютно, Даніло, а хто буде ревізію робити? А ревізію будуть робити хто? Професійні лікарі. А чи будуть вони, знаєте, своїх колег по-іншому, то там великі питання. А скільки часу це займе? І скільки часу? Тому я, ну, дивіться, з точки зору законодавства, тобто взагалі юридичних норм, людина, яка поїхала з довідкою, наприклад, за кордон, вона, ну, поїхала, тому що її виписав лікар. Так. І вона, ну, знаєте, таке поняття юриспруденції, добросовісний покупець. Да? Тобто у неї, вона добросовісно отримала довідку. А що там, щось там довести, хто там, це, ну, то це... Так, крім того, це ще треба переконати якісь влади інших країн, щоб екстрадувати. Це якась нереально. На підставі чого? Тому що вони ж заїхали, з точки зору їхніх країн, вони заїхали законно. Так. Україна випустила, так. Вони запустили. А людина наймає адвоката і каже, я тікав від війни. Ні. Ну, питання, наприклад, не в тому. Там, всіх, цікаво, не цікаво. Питання в тому, що, ну, якщо юридично дивитися, да, вони чисті. От перед владою тих країн вони чисті абсолютно. А чи не призведе це взагалі до того, що частина просто не повернеться, тому що буде боятися розправи? Да, оце може бути. Це проблема, звичайно, буде, але її слід вирішувати після війни. Але такий варіант теж я не виключаю. Окей, зараз ми перейдемо до наступного блоку, і він пов'язаний вже, звісно, не з Україною, хоча проблема та сама, сусідня Росія і всі наслідки. Поїздка за кордон без дозволу уряду може коштувати імпічменту президентці Грузії. Ну, принаймні, відповідне звернення до Конституційного суду готує тамтешня провладна партія «Грузинська мрія». Мовляв, Саломе Зурабішвілі, це президентка, їздила до Європи без погодження з урядом. Чим насправді не догодила президентка урядовцям і чи спроможуться урядовці усунути її з посади? Деталі, принаймні, відомі на зараз, розкаже Анна Басова. На цвинтарі Мухадгверді неподалік Тбілісі президентка Грузії Саломе Зурабішвілі у супроводі військових кладе вінок у вигляді державного прапора до обеліску полеглим у російсько-грузинській війні. Її Кремль розв'язав у серпні 2008-го. Тоді за лічені дні зламав спротив грузинської армії та визнав сепаратистські утворення у Південній Осетії та Абхазії незалежними територіями. 15 років потому Тбілісі досі не повернув над ними суверенітет. Ворог діє проти нас, і це не лише про війну. Ну, а й про м'яку силу. Останнім часом це особливо помітно. І ми повинні об'єднатися, щоб протистояти агресору, а не змагатися одне з одним. Заклик до єдності, вочевидь, у Тбілісі не почули. Напередодні стало відомо, провладна партія «Грузинська мрія» оголошує президенту війну. Ігнорування грубого порушення Конституції підриває верховенство закону та демократичну конституційну систему. А ми не можемо цього допустити. На засідання політичної ради партії було ухвалено
ухвалено рішення ініціювати процедуру імпічменту президента Грузії. Причиною стала несанкціонована поїздка до Європи. За законом, будь-який закордонний візит президента Грузії відбувається лише за урядової згоди. Ще у липні Кабінет міністрів не дозволив Зурабішвілі зустрічатися з німецьким колегою Франком Вальтером Штайнмаєром. А заразом не дав зеленого світла на заплановані на серпень візити до ЄС, Ізраїлю, Об'єднаних Арабських Еміратів та України. Президентка, зрештою, заборону проігнорувала і в останній місяць літа зустрілася зі Штайнмаєром. А напередодні мала перемови у Брюсселі з головою Європейської ради Шарлем Мішелем. Усе в ім'я порятунку грузинських європерспектив. Рішення Європейської ради надати Грузії статус кандидата на вступ до ЄС – це історичний шанс. Ви маєте повну нашу підтримку. Потрібні реформи, справедливість, деполяризація, деолігархізація, а ще формування нової політичної культури. Врятувати європейські перспективи Грузії намагалися навесні. У березні до Тбілісі приїздила міністр закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Головне, щоб закликати тамтешню владу до реформ і слідування про європейському курсу. Європейські двері для Грузії завжди відчинені, і час уже діяти для отримання бажаного статусу кандидата на вступ до ЄС. Справа за вами. Грузинський народ наочно показав, чого саме він хоче і яких кроків чекає. Достукатися до Брюсселя у Тбілісі не змогли. За кілька місяців заповітний статус отримали Україна та Молдова. Грузії же було відмовлено. Як потому заявив мер Тбілісі Каха Каладзе, причиною став проросійський курс нинішньої влади. Адже попри повномасштабне вторгнення до України та нещодавній власний гіркий досвід, Грузія відмовилася запроваджувати санкції проти Росії. А цієї весни ще й поновила з нею авіасполучення. Та відмовила кільком критикам режиму Путіна у в'їзді. Мене, як громадянку Грузії, дуже засмутило, що нам не надали статус кандидата. Але це не було помилкою, це попередження. Нам кажуть, що ми повинні зробити, і ці кроки потрібні передусім Грузії, а не Європі. Необхідно раз і назавжди вивести нашу країну з-під гніту радянської ментальності. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі народилася у родині грузинських емігрантів у Парижі. Дипломатичну кар'єру розпочала саме у французькому МЗС, а 2004-го очолила грузинське зовнішньополітичне відомство. Щоб претендувати на крісло глави держави, Зурабішвілі відмовилася від французького паспорта і таки перемогла на виборах 2018-го. Не в останню чергу завдяки підтримці грузинської мрії, відносини з якою зіпсувалися пізніше. Нинішні спроби усунути її від влади – не більше, ніж політичний демарш, упевнені прихильники Саломе та незалежні оглядачі. Адже щоб імпічмент відбувся, необхідно 100 голосів. У парламенті же провладна політсила має лише 84 мандати. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Ми повертаємося у студію, де, як нагадаю, гість сьогодні у нас – це Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарас, отже, ситуація з Грузією, як наші глядачі вже почули, це умовно проєвропейський президент, так, і умовно проросійська партія. Коли Сергій Боркадзе був у нас в рубриці «Акцент», сказав, яка грузинська мрія? Я кажу, я її називаю «російська мрія». А до яких наслідків може призвести оця спроба оголосити імпічмент, чи взагалі протягнути його? Ну, це питання провладної російської, ну, провладної там політики, яка там ведеться в Росії, в Грузії, точніше. Зведення рахунків. Ну, можливо, звичайно, що... У вас умовки по Фрейду просто. Да, політика ведеться в Росії, да. Ну, ми повинні розуміти, чому Грузія так себе поводить російська. Ну, звичайно, що ця російська мрія, да. А, ну, Іванішвілі, хто такий Іванішвілі, який там в Грузії? Ну, це колишній російський мільярдер, по-моєму, статки приблизно 10 мільярдів доларів. Ну, для Грузії це просто величезні гроші. Кошти, там, да, це для України достатньо такі великі гроші. Для Грузії там з населенням 2,5-3 мільйони. Ну, це просто величезні гроші. Ти за такі гроші можеш фактично, ну, купити країну в різний спосіб. Я Сергія Боркадзе тоді, пам'ятаю, це було в травні, я його спитав, що грузинів купили, він сказав, да. Ну, дивіться, в дійсності можна ж, ну в дійсності так на великі гроші в дійсності потрібно. І тому, звичайно, що воно є. Далі, там, я думаю, що в грузинських елітах теж, ну, є і об'єктивне побоювання. Об'єктивні побоювання пов'язані з ризиками атаки Російської Федерації. Я думаю, що у російських еліт, точніше, грузинських еліт є питання, а хто буде захищати Грузію?
А це під цим велике питання, чи будуть, наприклад, також захищати, як буде було там у 2008 році, коли був тоді більш рішучий президент Джордж Буш молодший, і тоді війська надсилали, позиція була досить жорстка стосовно Грузії, але це не допомогло їм, наприклад, повернути власне території. І тому я думаю, що грузинські еліти, бачачи, що достатньо м'яко тоді поставились до агресії проти Грузії, фактично вибачили все. Тому що, наприклад, у 2010-му, якщо не помиляюсь, у році, пан Обама, коли прийшов до влади, що він зробив? Він надіслав пана Хіларі Клінтон до пана Лаврова з кнопкою «Перезагрузка». Так, абсолютно. Вони вибачили анексію території Грузії. Точно. І тому я думаю, що тут, от, чому вони так себе поводять? Тут, тобто є суб'єктивні і є об'єктивні речі. Що є побоювання, що їх ніхто не буде захищати. Єдине, хто може теоретично захистити Грузію, це є Туреччина. А чи буде Туреччина допомагати? Це велике питання. І тому, звичайно, що вони намагаються не загострювати стосунки з Росією, зі зрозумілих причин. Ну, не зможуть вони опиратися навіть ослабленої російській армії, яка завтра, наприклад, почне агресію проти Грузії. Хто буде захищати? Грузію. І тому, звичайно, є і суб'єктивний фактор у вигляді Іванішвілі, а є об'єктивне, не загострювати стосунки з Російською Федерацією, в тому числі отримуючи економічний зиск від того, коли, коли приїжджають, скільки там, 300 тисяч росіян приїхало, ну це зростання економіки, Грузії одразу ж йде там декілька разів, тому що і попит, і гроші, які там Но є, вони... тільки оренді нерухомості. Нерухомість, дивіться, коли в таку збільшується населення на 10%, зростає попит, так? Тобто все бізнеси попит, одразу все. Ж, які будують навколо, звичайно, зростають в тому числі, і багато чого зростає. Тому, звичайно, що грузинська мрія, думаю, що достатньо впевнено себе почуває в Грузії з різних причин. Це не добре, не погано, ми повинні розуміти просто, як побудований світ, так? І, не ображатися, все ж таки грузини в більшості підтримують Україну. Це правда. Еліта поводить себе по-іншому. Ну, стосовно Зурабішвілі, це якийсь демарш, це зведення рахунків, це, не знаю, директива Кремля. У вас є версії? Ні, ну якщо вона... Ні, ну що значить, ну поїхала? Вона президентка країни. Що значить, поїхала не... Ну дивіться, тут, тут знову-таки є об'єктивна сторона, а є суб'єктивна. Ні, якщо у них законодавство побудовано таким чином, що без дозволу уряду вона не може нікуди їхати, то з формальної точки зору вона порушує закон. Формально, так? Це об'єктивна сторона. Суб'єктивна сторона, звичайно, що я думаю, що Кремль не задоволений тим, що відбувається в Грузії. Вони не хочуть того, що вони хочуть, щоб Грузія залишалася в сфері їх впливу. Вони хочуть теж сатисфакції за Саакашвілі, за те, що реформи проходили без їх дозволу. Так, вони все ж таки хочуть, щоб Грузія залишалася в орбіті Кремля. Ну і не будемо забувати, що таке Грузія. Грузія – це дуже важливий транспортний шлях. Так, без Грузії, без Грузії неможлива реалізація жодних таких величезних проєктів, наприклад, щодо експорту вуглеводнів з Прикаспійського регіону. Зараз воно йде фактично тільки через порт Новоросійська. Тільки нещодавно... Йшло, після того, як пан Малюк показав на CNN, як красиво їздять надводні дрони, які потім знищили парочку танкерів і військових кораблів, щось там якось сумно стало в порту Новоросійську, і там і експорт нафти скоротився, зросли чомусь страховки, в тому числі на те, щоб на фрахтування кораблів і так далі. Тому це створює проблеми для росіян. А Грузія, це, оскільки вона має вихід до Чорного моря, це альтернативний шлях, наприклад, побудови транспортних коридорів, наприклад, Азербайджан, Грузія, вихід нафти Прикаспійського регіону, чи вони дуже хочуть, але не можуть, або це альтернативний шлях, наприклад, з Китаю теж до Європи, тому що Китай хоче диверсифікувати свої ризики, в тому числі через транзит через Російську Федерацію. І тому Грузія дуже важлива для росіян країни. Якщо не будуть реалізовані ці транспортні потоки і транспортні проекти, це означає, що проблему російської економіки буде менше, вони залишаються безальтернативними. Ви згадали Китай.
Кирил Буданов сказав, з одного боку Китай підтримує суверенітет України, так, ну, у них є свій кровний інтерес у підтримці суверенітету, тому що у них теж є спірні, ми ж розуміємо це. А з іншого, виступає Пекін проти поразки Росії. І що? Як цей пазл скласти? Взагалі, як можна існувати у цій дихотомії? Китайські. Ну, вони існують в такій дихотомії. Що нам ну, у них ні, питання в тому, що ми поменше, знаєте, повинні дивитися, що хочуть інші країни. Абсолютно. Слава Буданову. От знаєте, от читаєте історію Ізраїлю, ви якби ви побачили, що все від них вимагали, ну ти Ізраїль що слухав? Ну не слухав він. Він робив, знаєте, згідно, вони жили з принципом римського імператора Марка Аврелія, який говорив: "Роби те, що потрібно, а далі буде, що буде". Все буде, да. А тому вони будували власне ОПК, вони проводили ті військові операції, які ніхто там не погоджувався, наприклад, війна 67-го року, коли була превентивна атака, шестиденна так звана війна, коли була превентивна атака на арабські країни. А що, ви думаєте, США були за це? Ні, Ліндон Джонсон особисто попереджав, що цього не треба робити. Французи кинули зі зброєю, які єдиний, хто там допомагав зі зброєю, сказали, а ви виявляється агресори, ми вам не будемо давати зброї. Що зробив Ізраїль? Послухав? Ні, не послухав. Вони зробили те, що потрібно. Так? Навіть в тій війні потопили американський корабель зв'язку. Вони удали, що начебто вони не зрозуміли, що це за корабель. Ну, тобто прапори були там, да, ну, не зрозуміли. Вони сказали, не зрозуміла ситуація, що це за корабель. Цікаво, цікава тема. Ви зараз торкаєтеся. Скажіть, от мені просто цікаво, а може настати такий момент в історії людства, коли Україні, тобто нам скажуть, ой, а ви агресор насправді? А таке теоретично можливо. Можливо. Тому і що нам робити в такому випадку? ВПК, ракети. Ракети, будувати свої ракети. І слух має пропасти. Да, да, ні, ракети знищувати, от знову показую там. Да, от, чим більше, дивіться, ви повинні розуміти, як побудований світ. Світ за тисячу років, в принципі, не сильно помінявся. Ну, трохи щось там пристойніше, там, крутих пацанів, які можуть себе поставити на районі, завжди поважають і їм допомагають. Знаєте, ми повинні взяти принцип Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Це, здається, тобто, Коль сказав. Ну, да, тим не менше, неважливо. Чим більше ми будемо, ви повинні розуміти, чим більше ми будемо гамселити Росію, чим менше знищувати на її території, в першу чергу, зменшувати її вартість як потенційного союзника, в тому числі з боку Сполучених Штатів, вони ж там є кола на Сполучених Штатах, які розглядають Росію в якості союзника, все ж таки, проти Китаю, ну, довгостроково. Так, а ви повинні показати, які союзники? Шановні, ракети наші літають. Якщо ви хочете тепер вирішувати питання по Москві, це тільки через Київ треба вирішувати, так? Тому що у нас будуть ракети, а у нас власна зброя. Ми повинні знищувати промисловий потенціал Росії в глибину до 500 кілометрів. Поставити завдання, щоб Чорноморського флоту Російської Федерації в Чорному морі взагалі не було. Точно. А сказати, давайте ми будемо боротися за безпеку Чорного моря, щоб взагалі воно було відповідальне за безпеку повинні бути нести Україна та Туреччина. А за рахунок власної зброї це можна рознести в хлам порти Новоросійська. Це дуже важливий економічний вузол для Російської Федерації. В ідеалі створити, знаєте, у нас часто говорять, що давайте от розпад Росії. Ну, не буде розпаду Росії, тому що цього не хоче Сполучені Штати Америки і Китай. А ось відірвати Чорноморське побережжя у Росії, а це зовсім інше. А це зовсім інше питання, тому що в цьому багато країн можуть бути зацікавлені. Ми теоретизуємо, як щось. Ні, не теоретизуємо. Все ми гіпотези говоримо, наші інтереси. Скажіть, будь ласка, ну правильно, але ви сказали, для цього потрібен ВПК. Да. А для ВПК що потрібно? Потрібно, щоб корупція зійшла. Ну зокрема. Дивіться, ну давайте про корупцію. Ми теж, знаєте, багато, ми повинні розуміти, що ми українці теж люблять про себе багато наговорювати. Так, абсолютно. Якби у нас, наскрізь була корумпована держава, вона б не вижила в перші тижні війни. Не вижила.
От Афганістан, який був, пам'ятаєте, коли американці йшли? Так, звісно. Там, де чому він зруйнувався? Сфальшовані цілі, там, я не знаю, підрозділи. А чого, них... а чого воно? Тому що от Афганістан. Абсолютно. От Афганістан зайшла був сім'я, повністю. Да, і почала тирити. Повністю корумпована держава. От ви бачили, що відбувається в Афганістані. У нас взяли... це не так. У нас це не так. У нас все ж таки є здорові частини суспільства, які дозволяють все ж таки триматися державному апарату, і в тому числі опиратися агресії. Так? Ми повинні розуміти, знаєте, коли ми говоримо... У нас 30 секунд залишається. Ну, дивіться, наприклад, по Міністерству оборони. Ну, все ж таки на Прозоро там перевели, так? Ну, так, я закупую. Зайшла антикорупційна рада. Абсолютно. Так? У нас є антикорупційні журналісти, у нас є волонтери, котрі опираються. Там зайшли, да, там Дана Ярова відома всім цього. Вони всі це роблять. Тому кроки зниження корупційних ризиків зроблені. Систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Єдине, що ідіотизм, коли Державна аудиторська служба зараз вимагає від оборонних підприємств прибуток, говорячи, що це збиток. Ви на кого працюєте? Ви на кого працюєте? Збиток для держави. Ну, от я думаю, що зараз ваші слова точно почули. І вірю, що з цим наведуть лад. Вибачайте, що маємо перерватися, але мені в ухо вже редактор каже, що все, далі просто новини. Я вам дякую за розмову. Приходьте дякую. Ще. Ну, ви знаєте, ви у нас часті гості. Я дуже люблю з вами розмовляти в ефірі. А це політтехнолог Тарас Загородній. Якщо хтось не пізнав його у нас в студії, я думаю, що всі пізнали. Дякую. Ну, далі. Я з вами на сьогодні прощаюся. Лілія Налягака, буквально.